Вітаю всіх, хто зараз з нами. Це канал Newsroom і у нас нове відео. Сьогодні говоритимемо про те, як поступово змінюється сама логіка мобілізації в Україні. Не гучно, не одним рішенням, а крок за кроком. Так що багато хто навіть не одразу помічає, як змінюються правила гри. І одразу скажу, це не історія про одну новину, не про одну постанову і не про один інцидент. Це історія про систему, яка починає працювати інакше, жорсткіше, ширше і значно ближче до кожного з нас. І почнемо ми з того, що поговоримо про чутки, які чомусь постійно спливають. Почнемо з того, що ви, напевно, бачили у стрічці розмови про те, що ТЦК можуть з'явитися в селах, маленьких громадах, там, де раніше їх майже не було видно. Один посадовець каже, це вигадки. Інший, нічого такого не планується. Третій, що ви все не так зрозуміли. Але ми з вами живемо в реальності, де подібні чутки дуже часто виявляються не фантазіями, а пробними кулями. Сьогодні сказали, подивилися на реакцію. Завтра змінили формулювання. Післязавтра зробили як експеримент. І якщо дивитися на загальну картину, то логіка проста. Чим ближче система до людини, тим менше шансів у людини залишитися поза нею. Не десь у центрі міста, не на трасі, а поруч із домом. До речі, якщо ви вперше на каналі Newsroom, підпишіться. Тут ми не кричимо, а розкладаємо складні речі по поличках. Отже, збірні групи, коли просто ТЦК вже не формат. Все частіше, ви знаєте, з'являються історії про те, що до людей приходять не окремі представники ТЦК, а цілі групи. Поліція, представники ТЦК, іноді рятувальники і навіть виконавча служба. У багатьох виникає логічне питання. А виконавча служба тут до чого? А тепер спробуємо подивитися на це з точки зору механіки. У вас є штраф, є постанова, є рішення, яке підлягає виконанню. І далі це вже не про мобілізацію напряму, це про доступ. Привід, формальну підставу. Система шукає не людину. Вона шукає юридичний ключ, яким можна відкрити абсолютно будь-які двері. Це вже не про порядок. Це про ефект тиску, коли людина має зрозуміти, якщо не вийде на вулиці, вони зайдуть до вас додому. Тепер про насильство і наслідки, про які насправді не говорять вголос. Мережу облетіли відео жорстких затримань. Ми, насправді, не будемо їх показувати, не для цього створений цей формат. Але суть не в конкретному відео, суть у наслідках. Коли застосовується сила проти цивільних, коли поруч діти, коли немає чіткої комунікації, держава отримує не ресурс, вона отримує страх, злість і тотальну недовіру. А недовіра – це те, що зсередини руйнує навіть найміцніші системи. Тому дуже важливо не просто емоційно поширювати такі відео, а фіксувати факти, дати, місця свідків, звернення до адвокатів. Без цього кожна історія закінчується стандартною фразою. Розберемось. Якщо вам важливо, щоб такі теми не замовчували, поставте, будь ласка, вподобайку. Це сигнал, що формат дійсно потрібен. Далі автоматичний облік, коли ваша участь вже насправді не потрібна. Тепер не чутки, тепер документ. Постанова номер 1632 запускає експеримент. Автоматичне взяття на військовий облік чоловіків від 18 до 60 років, які раніше там не перебували. Без ВЛК, без особистої явки, навіть якщо людина за кордоном. Офіційно це називають спрощенням, по факту ліквідацією сірих зон. Раніше можна було загубитися між реєстрами. Тепер система сама ставить галочку навпроти вашого прізвища. Ти можеш нічого не робити, але це не означає, що нічого не відбувається. Окрема історія – студенти, які вступили після 25 років. Все більше сигналів про те, що право на відстрочку для цієї категорії можуть переглянути. Логіка держави насправді проста. Якщо статусами масово користуються для захисту, статуси починають обрізати. А логіка людей ще простіша. В який це в нас момент освіта стала підставою для ризику? Тепер про зміни до наказу номер 402. Ще один тривожний дзвіночок.
Військова омбудсменка прямо говорила, вимоги до стану здоров'я вже знижені через нестачу людей і паралельно готуються нові коригування. Формально комплексний підхід. Фактично страх, що комплексність перетвориться на формулу. Раз ходиш, значить придатний. І коли суспільство починає відчувати, що навіть хвороба більше не гарантія, це завжди ознака глибокого дефіциту. Напишіть у коментарях, звідки ви дивитеся це відео. Місто, населений пункт чи країну. Це важливо для нашої роботи. Тепер бронювання у 2026 році, коли цифри насправді вирішують все. Підвищення мінімальної зарплати автоматично піднімає і поріг для бронювання. Для бізнесу це означає одне. Або платиш більше офіційно, або працівник втрачає захист. А в реальності це ще простіше. Не встигли, не оформили, помилилися в паперах, і людина вже в зоні ризику. Штрафи як інструмент тиску. Механіка 20 днів і 50% виглядає як насправді зручність. Але по суті це економічний важіль. Заплати швидко, буде менше боляче. Не заплатив, сума росте, підключаються виконавці. Це не випадковість, це частина загального тиску. Фізичного, адміністративного і фінансового. І головне питання, яке все ж таки залишається. Якщо облік стає автоматичним, відсрочки переглядають, вимоги до здоров'я рухають, броню ускладнюють, а методи стають жорсткішими, то питання не в тому, чи буде посилення. Питання лише в тому, наскільки далеко воно зайде, якщо війна триватиме, а людей знову не вистачатиме. Ви знаєте, посилення – це не тимчасова кампанія. Це стратегія виживання системи. Ну а завершу відео вже за традицією, легендарною фразою. От така фігня, малятка, любі хлопчики і дівчатка. До речі, напишіть у коментарях, чи пам'ятаєте ви, кому належить цей вислів. Я щиро дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Ну і підтримати нас копійчиною. Пам'ятайте, малих донатів не буває. Будь-яка комфортна, посильна для вас сума. 10, 20, 50, 100, 200 гривень. Повірте, кожна гривня має сенс. Всі реквізити, як завжди, є в описі до кожного нашого відео. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно. Слава Україні! Слава Силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора. Живіть сьогоденням і вірте у майбутнє. Своє та України. Нехай щастить, бережіть себе і побачимося, як завжди, тут, на Ньюзрумі.